Аварія під Києвом забрала життя пасажира. ДТП сталося близько другої ночі на Дніпровському шосе неподалік села Ходосівка. Учасники аварії – дві машини – позашляховик «Акура» та «Опель». Водія «Опеля» забрала швидка. Окрім кермувальника, у салоні було ще два пасажири. Один із них сидів попереду, біля водія. Саме він і загинув у цій ДТП. Сильний удар прийшовся на праву сторону легковика. Пасажира, котрий сидів попереду, затисло у салоні автівки. Рятувальники намагались деблокувати чоловіка з понівеченої машини, але медики лише констатували смерть. Водія та пасажира, котрий сидів позаду, вдалося врятувати, але людей шпиталізували до лікарні у важкому стані. Медики ж не на камеру розповіли, що у тих, хто вижив у ДТП, травми дуже серйозні. Перелом бедра, закрита черепна мозкова травма. Перелом основання черепа. Що ж до автівки «Акура» та тих людей, які у ній їхали? Це кермувальник та пасажирка. Вони постраждали куди менше. Принаймні, такий висновок можна зробити зі слів тестя водія. У них у дочки коліно ушиб і плечем, і головою. Ну, не сильно. Чоловік каже, що його дочку та зятя врятували паски та подушки безпеки. А тепер щодо обставин аварії. Офіційної версії наразі немає. Є лише слова «ось цього пана». Цей позашляховик їхав зі сторони Києва. По головній. А цей повертав сюди і не пропустив. Ну і він його вдарив. Якщо більш детально, то попередньо ситуація наступна. Авто «Акура» рухався у бік Обухова. Йому назустріч їхав «Опель». Він нібито почав звертати ліворуч на другорядну. При цьому, як каже чоловік, не надав перевагу у русі «Акурі». Як наслідок – удар. Чи було усе саме так – це ще з'ясують правоохоронці. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події в Україні дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо у Ютубі.